Одеса закупила майже 15 тисяч тест-систем для діагностики COVID-19 методом імуноферментного аналізу. Міському бюджету це обійшлося у 650 тисяч гривень. Частина тестів дозволить з'ясувати, чи перехворіла людина COVID-19, зокрема, і безсимптомно. Решта ж використовуватиметься як додатковий метод підтвердження діагнозу. Обстеження проводитимуть в опорних лабораторіях при 6 одеських медустановах. У мерії говорять, безкоштовно перевірятися можна лише за направленням лікаря, який закріплений за лабораторією. Это метод иммуноферментного анализа, когда определяются иммуноглобулины А, иммуноглобулины М и G, иммуноглобулины Т-системы, которые определяют иммуноглобулины А, а это те иммуноглобулины, которые появляются при заболевании человека коронавирусной инфекцией. В первые дни, в первые 5 дней они все находятся в инфекционной больнице, потому что на сегодняшний день это опорная больница, куда направляются все больные ковид и все больные с подозрением на ковид. Иммуноглобулины М и G, их 75 наборов. Каждый из этих наборов содержит 96 тестов. Они распределены по нашим опорным лабораториям. Иммуноглобулины М говорят о том, что человек переносит это заболевание, что у него есть реакция организма на эту инфекцию, которая есть у него. Якщо ж є бажання пройти тестування без направлення лікаря, коштуватиметься послуга в приватних лабораторіях близько 600 гривень. Водночас у мерії очікують на новий спалах коронавірусу після тривалих туристичних вихідних, коли місто, здається, взагалі забуло про карантин. Зазначимо, за даними міської ради, за останню добу коронавірус виявили у 15 жителів області. Днем раніше кількість захворілих була значно вищою – 66 людей.